Доброго дня усім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». Я з великим задоволенням представляю нашу сьогоднішню гостю Анну Шеригіну, співорганізаторка «Київ Прайд 2019». Анна, добрий вечір. Добрий Звісно, вечір. Очевидно, що розмова піде про те, що відбувалося вчора в Києві, що відбувається вже багато років. І, якщо чесно, то вже багато років, коли вивчаєш інформацію, ну, власне, стрічки новин каналів, одразу шукаєш інформацію про те, а скільки у нас постраждалих під час проведення цього дійства. Так, цього року, здається, що була цифра абсолютно, як на мене, мінімальна, так? Що сталося, власне, чому це відбувається, на вашу думку? Ну, по-перше, варто говорити, що Київ Прайд складається не тільки з маршу, а й з прайд-тижня. Це за тиждень до маршу відбуваються освітні заходи і дискусії, і після одного з заходів були скоєні напади на 4 людей. Це різні напади, і вони, і ці люди так само постраждали, не дивлячись на те, що наші так звані опоненти, агресивно налаштовані люди, вони зазвичай говорять, що робіть, що хочете, але не виходьте на вулиці. І от після звичайних заходів, які відбувалися в просто креативному хабі, людей відстежували, на них нападали. Це по-перше. По-друге, щодо самого маршу. Так, дійсно, в цілому марш пройшов, як це сказати, пропорційно, можливо, безпечно. Чому я так говорю? Тому що серед 8 000 людей, наприклад, процент постраждалих, якщо говорити відсоток, він досить низький. Але все одно під час маршу тривали напади на першу колону. Намагалися вклинитись в колони різні люди, провокаційно налаштовані. І, в принципі, я думаю, що за меншої пильності поліції, за меншої кількості людей, наприклад, то всі ці типу мирні провокації і якісь мирні протести ненасильницькі, вони могли би закінчитися дещо інакше. Але на марші було 8 000 людей. І звісно, що агресивно налаштована група була якраз в меншості, в переважній меншості, от, і тому мені здається, що важливо дуже говорити, що безпека все-таки будь-якого мирного зібрання – це в тому числі і кількість учасників і учасниць. От. Ну, але поліція цього разу спрацювала взагалі дуже, дуже ефективно, як на мене. Поліція вже кілька років поспіль працює дуже ефективно в Києві, немає жодного запитання до того, що роблять поліцейські для того, щоб забезпечити проведення мирного заходу, мирного зібрання. Отже, ну так. Окей, тоді основне питання, яке взагалі виникає у тих людей, яких можна називати або опонентами, або людьми взагалі не згодними з тим, що це відбувається у нашій країні, у нашому місті, там, або будь-де, то, в принципі, це питання співіснування, так? І той тезис, ту тезу, яку ви озвучили, про те, що робіть що завгодно, так, це ваше право, але не виходьте. Ці люди живуть з вами поруч, і вони продовжують думати так само, хоча зовсім звісно ж, переважно більшість з них не буде, там, я не знаю, наповнювати презервативи лайном, як це робили ті учасники тієї провокаційної групи, і не буде навіть намагатися про це навіть думати. Так, з цим як бути? Прайди проводяться вже кілька років поспіль, але, наскільки я розумію, все ж таки, ну, переважна більшість людей з вами не згодні, і, напевно, що якщо запитати, вони б не хотіли, щоб ці прайди проводилися. Ну, по-перше, щодо незгодні, щодо прайдів, то я вам скажу, що відповідно до опитування Національно-демократичного інституту в минулому році щодо прав людини на підтримку ЛГБТ-спільноти висловлюється більше половини суспільства. І це про те, що ми рухаємось, але так само треба зазначити, що ці люди – це ті, які виступають за інтеграцію України в Європу. І це дуже важлива теж ознака, на відміну від тих людей, які орієнтуються на Росію. По-друге, що я хотіла сказати, що
коли люди говорять, та, от ви робіть оце все, що завгодно, але не оце. Ну, все, що завгодно, звісно, що... Ну, в якихось... питання, завгодно, це про секс. Давайте так, це секс, який не прийнятний речі, в такому та, форматі. І про секс це теж дуже цікаво. Але трохи пізніше. Я хотіла сказати, що права людини є невід'ємними. І за будь-якої ознаки, яка є захищеною, відповідно до міжнародного законодавства або до Конституції України, не можна обмежувати людей. Наприклад, право на мирне зібрання гарантовано будь-якій людині за 39 статтею Конституції. І будь-хто з людей, хто не порушує закон України, не закликає до якихось протизаконних дій, має право мирно збиратися на вулицях або не на вулицях міста, і поліція має забезпечити, щоб цей захід відбувся. І ще один момент, який я дуже часто помічаю, що люди сприймають права як якийсь пиріг, який, якщо поділити на більшу кількість частин, то мені лишиться трохи менше. Але права людини – це не пиріг. Вони є у вас, у мене, у будь-якої людини, і ними не треба ділитись. Гомосексуальні люди, коли вимагають своїх прав, вони не намагаються забрати права гетеросексуальних людей. Вони вимагають доступ до тих самих прав. І це йдеться зараз не про привілеї, а про те, що у всіх є ці права. Але у людей за ознакою сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності цих прав немає. Отже, я думаю, що людям варто, коли вони висловлюються, наприклад, проти чиїхось прав, людям варто це пам'ятати, що це не посягання на їхні права. Це просто доступ до того, що вже всі мають, бо живуть в Україні, бо мають громадянство, бо платять податки, за будь-якої ознаки. Ну, а право усиновлювати – це такий... камінь, об який всі спотикаються, так? І тут начебто мова йде про права людини, у якої навіть можуть і не питати. От мені цікаво, просто цікаво, хто з глядачів планує або глядачок планує всиновити дитину. Мені здається, що відсоток таких людей навіть менший, ніж відсоток ЛГБТ в українському суспільстві. А це по-перше. По-друге, чому я вважаю маніпуляцією питання усиновлення? Тому що в Україні, на жаль, на мій жаль, не стоїть черга на всиновлення. Люди, коли говорять, дуже багато, я була на ефірах в Києві, депутати просто дістають з кишені цей аргумент і починають ним розмахувати так, наче вони всиновили сотню дітей, і їм не вистачає дітей, щоб їх врятувати. Але вони цього не роблять. Ніхто не робить цього. На мою жаль, серед ЛГБТ-спільноти не так вже й багато людей, які прагнуть всиновити якусь дитину, бо люди, ЛГБТ-люди мають гірший доступ до, наприклад, роботи, мають менші статки, і вони вимушені опікуватися власним добробутом спочатку. Спочатку здобути якісь права, щоб відчувати стабільність і безпеку. Отже, коли йдеться про всиновлення, для мене це чиста маніпуляція. Ну, один із ключових аргументів, так, власне, проти того, що, про що ви кажете. І інший аргумент, знов-таки проти, я вибачте, що так буду знов-таки систематизувати і якось узагальнювати, але ну, така сама форма по собі проведення. Окей, це про права, не про секс. Як таки, а про права. Але все одно, чому, питають ваш опонент, чому ви в такий спосіб це все демонструєте і чи пропагуєте ви взагалі щось таким чином? Так? Тобто, ну навіщо ці люди десь там дивні там, вбрані, в латексі, там, я не знаю, на підборах, чоловіки і так далі. Це неприйнятно, не наше, воно провокативне і воно щось пропагує. Так, навіщо так? Я чую два запитання. По-перше, навіщо ви ходите на вулиці, а по-друге, навіщо драг-квін, оці всі, перевдягнені чоловіки, вони називаються в світовій культурі драг-квін, це субкультура, вона дуже розповсюджена в різних країнах, і, зокрема, в українській традиції, якщо починати з цього. Давайте пригадаємо традицію, наприклад, другого дня весілля. Хіба там не перевдягаються чоловіки в жінок? Перевдягаються. На Маланку. Це традиційне українське свято.
Хіба не перевдягалися чоловіків жінок? Так, це карнавал, це весело, люди так розважаються. Щодо драг-квін, то вони мають ще й дуже важливий суспільний меседж, суспільний посил, який вони передають. Зазвичай це гіперболізовані, тобто перебільшені образи тих вимог, які ставляться до жінок, щодо стандартів жіночої краси. Там в них зазвичай якийсь дуже яскравий макіяж, дуже якісь недолуге таке вбрання, смішне, карикатурне. Uh-huh. Отже, драг-квін – це карикатури стереотипів щодо жінок. І в цьому сенсі вони такий карнавалізований спосіб відтворити суспільний такий, таку цю частку суспільної думки. От. І насправді дуже багато людей говорить про драг-квін на Марші Рівності, але серед 8 тисяч людей цього року їх було аж, щоб я не помилилася, не більше 10 людей. Але вони потрапляють в об'єктив першими. Так, бо вони яскраві, бо вони у вбранні, бо вони яскраво, в них яскравий мейкап. І це, мені здається, нормально, що ними цікавляться. Отже, я рада відповідати на ці запитання щодо них. А щодо мирного зібрання, то мені здається, що важливо пам'ятати, що в радянській культурі було заведено так, що тільки держава може організувати мирне зібрання. Тобто, 1 травня, 9 травня і ще якісь свята тільки за наказом держави. І мені здається, що Майдан і до цього революційні кілька виходів українського народу на вулиці мали б вже це змінити, але ні. Люди бачать, коли що виходить якесь мирне зібрання, вони вважають, що це або якісь дурні люди, або проплачені. От. І мені здається, що це просто процес, який відбувається в усій країні. Я дуже рада, що Київ Прайд стоїть на чолі такої, не знаю, мені здається, культури вуличного насильницького спротиву. І я сподіваюся, що інші рухи будуть так само там великі, яскраві, підтримані. От, наприклад, в Харкові був Велодень. Хіба це не круто, що люди на велосипедах, на всьому, що має колесо, виходять на вулиці, щоб зазначити, що є проблема доріг. Але при цьому вони гарно вдягаються, беруть з собою дітей, яскраво там щось роблять яскраве. Дехто навіть прапори бере. Це ж круто, мені здається, саме такий протест. Більш цікаво, ніж там, не знаю, щось підпалювати там або. Ні, підпалювати теж цікаво, в залежності від обставин, як то кажуть, але мені здається, що ваш є така Ахілесова п'ята у вашому порівнянні, бо крім того, що люди на велодні кажуть про проблеми з велорухом у Харкові, вони ще, власне, тим, що приходять із велосипедами, з родинами і так далі, вони ще пропагують такий спосіб життя. І це теж закид, який типовий, напевно, угу, щодо вашого прайду. Так? Тобто це пропаганда певного способу життя, і це таким чином небезпека для дітей, для населення, там, і так далі, і так далі, і так далі. Ви все чули це. Да, але я, наприклад, мені цікаво подивитися на ту людину, яка подивилася на велодень в Харкові, скакнула сама на велик і поїхала на роботу їздить. Я дуже багато таких людей не знаю. Так само, як і після Київ Прайду, я не знаю, ми не зафіксували жодного випадку, щоб хоча б одна людина прийшла до вас, в результаті стала гомосексуальною. Так, більше того, я зараз бачила в Фейсбуці один напис, що, після 3-го прайду моя хрупка гетеросексуальність все ще со мною. Мені дуже це сподобалося і дуже смішно. Мені здається, що ті люди, які проголошують гасло про те, що прайд пропагує, могли би задатися питанням до себе. Наприклад, а звідки взялася моя гетеросексуальність? Хто мені її нав'язав? І хто мені її пропагував? І навіщо?
Або навпаки, що якщо це все-таки щось природнє, то щоб вони прийняли, що моя гетеросексуальність природня, мабуть, і твоя гомосексуальність така ж природня. І тоді сексуальну орієнтацію не можна спропагувати. Розумієте? Тобто це дві різні концепції. От. І якщо гетеросексуальність вона не набута, то, мабуть, що гомосексуальність також. Вже кілька років поспіль проходить Київ Прайд, і, напевно, що є певні зміни. Я не кажу у ставленні або у форматі там проведення, але в самій концепції і, ну, напевно, в самій програмі та в вимогах. Так? Тобто, фактично, мова йде про рівність, рівність вона встановлюється на законодавчому рівні, але ви не виходите, скажімо, до стін парламенту просто там вдягнені, як усі звичайні громадяни, можна навіть з прапорами райдушними і так далі. Ви цього не робите. Тож, мова не йде про закони. Про що зараз взагалі ці прайди? Так? Дивіться, от маршрут маршу, на жаль, не завжди залежить від того, куди ми хочемо вийти, куди ми хочемо прийти і якою вулицею туди ми хочемо прийти. Тобто, на жаль, це дуже пов'язані речі з безпекою все ще, бо поліція із департаментом маршу, із департаментом безпеки Київпрайду дуже ретельно обговорюють, кілька разів зустрічаються. От. В різні часи ми чуємо одні й ті самі коментарі щодо маршу, ну, там, щодо пропаганди, так званої пропаганди, ми поговорили. Так. А от іще два закиди – це чому ви виходите, а не просто не збираєтесь і не говорите з людьми, і чому ви не лобіюєте закони або не створюєте свою політичну партію. Мені здається, що наразі ЛГБТ-рух і Київпрайд як частина руху – це все-таки більше рух як знизу, тобто це рух людей. Це не політична сила, не політична партія. У всіх людей, які приходять на Київпрайд, дуже різні вимоги. І всі організації, їх близько 15 наразі працює в Україні, ЛГБТ-організації, крім Київпрайду, вони працюють над своїм. Хтось реалізовує моніторинг, хтось протягом року, протягом своєї діяльності реалізовує освітні там, дискусії, проводить освітні заходи. От у сфери, наприклад, в Харкові є, зокрема, ком'юніті-центр для ЛГБТ-людей. І потім ми всі збираємося на Київпрайді, щоб наші, зокрема, вимоги стали більш видимими. Бо Київпрайд – це найбільш видима подія наразі ЛГБТ в Україні. Щодо законодавства, знаєте, я була на двох політичних шоу перед цим Київпрайдом, і мені дуже важко сказати щодо законодавства. Мені здається, що є дві площини, в яких ми маємо рухатися, їх, можливо, більше, але от я бачу, як основні – це крім законодавства і суспільна думка. І мені здається, щоб змінювати суспільну думку, не обов'язково тобто з законами відповідними було би легше, мабуть, але це можуть бути паралельні процеси. Мені здається, що Київпрайд – це, зокрема, або, можливо, навіть в першу чергу про суспільну думку. Так, це не про закони, але я сподіваюся, що ми надихаємо когось, щоб подавати відповідні законопроекти і там поправки, і ще що. Здається, що минулого року виходили там два або три народні депутати, там були серед тих, хто йшов у лавах Київпрайду. Цього року, я не знаю, чесно кажучи, я не слідкував. Ви знаєте, я думаю, що офіційний там якийсь підсумковий реліз Київпрайду щодо учасників і учасниць буде незабаром. Цього року ми вирішили не фокусуватися, тому що вибори, зокрема. І знаєте, щоб це не виглядало, як Київпрайд підтримує якусь певну партію, або партія якась підтримує Київпрайд, ми хотіли, щоб цього було мінімум, або взагалі не було, бо єдина ідеологія Київпрайду – це права людини. Ми не фінансуємося з жодної політичної сили в Україні і не співпрацюємо з ними так, як, ну не знаю, тобто, щоб Київпрайд був чиїмось. Отже, ми в зв'язку з тим, що це рік виборів, ми намагалися уникати цього. Проте ми вперше в історії Київпрайду змогли записати відеозвернення до президента
і вперше в історії України, ні, не вперше, вибачте, ні, вдруге, але президент все-таки висловив свою позицію щодо того, що громадяни і громадянки України мають рівні права і, зокрема, право на мирні зібрання. Ну, це одне з принципових, власне. Ну, так, ми просто це чекали. Це з того, чого я почав, що завжди слідкуєш, як йде і чим закінчиться. І це так. Право на мирне зібрання, це не просто право там якійсь групі пройтись там, або так. Популяризувати там свій. Це право просто громадян та громадянок на мирне так. Зібрання. Базове, ключове так. Право. Угу. Одне з тих, за що ви, власне, і боретесь. Так. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час. У нас його, на жаль, практично не лишилося. Проте дуже дякую, що сьогодні були гості у нашої студії. Дякую, що дивилися нас сьогодні. Ну, власне, Київ Прайд стає, я б сказав, вже традицією, так, це вже кілька років поспіль. Я сподіваюся, що наступного року ми будемо обговорювати підсумки Прайду 2020. Та, напевно, що буде якийсь прогрес в цій нелегкій, дуже нелегкій справі. Дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому все. Щастиво, до побачення. We'll be right back.